Христа, голос Господній над водами лунає, промовляючи: прийдіть і прийміть всі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Голос Господній над водами лунає, промовляючи: прийдіть і прийміть всі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явлено Христа. Сьогодні водосвячується єство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки. Владику бачачи, що охрещується, сьогодні водосвячується єство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки. Владику бачачи, що охрещується, як чоловік на річку прийшов ти, Христе царю, і рабське хрещення прийняти хочеш благі, від претечої руки, за гріхи наші чоловіко любче, як чоловік на річку прийшов ти, Христе царю, і рабське хрещення прийняти хочеш благі, від претечої руки за ріки наші, чоловіко любче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До голосу того, що взиває пустелі, приготуйте путь Господні. Прийшов ісе Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха. Побачили тебе води і устрашилися, тремтячим став і претечей взивав, промовляючи: як може просвітити світильник світло, як може покласти руку раб на владику? Освяти мене і води спасе, що взяв ріки світу. Пророцтво Ісаї читання. Так говорить Господь: нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля і зацвіте, як нарцис. Велично буде цвісти, і всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде їй слава Ливану і честь Кармилу. І люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухів: будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, як голень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода і потоки в степу. І місце сухе стане озером у спраглій землі, буде джерело води, дігво шакалів, де вони спочивають старе місцем для тростини й очерету. І буде там велика дорога і путна, та назветься святою, і не ходитиме неї нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають. Не буде там лева і хижі звірі, не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній спасені, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а не дуже скорбота і зітхання зникнуть. Пророцтво Ісаї читання. Так говорить Господь: всі спраглі, ідіть до води, навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть купуйте, їжте, і пийте, ідіть купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте добро,
І нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше і приїдь до мене, послухайте, і житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його свідком для народів, вождем і наставником людей. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе ради Господа Бога твого і ради святого Ізраїлева, бо він прославив тебе. Шукайте Господа, поки можна знайти його, кличте його, поки він близько. Нехай полишить нечистивий путь свою і беззаконних помисли свої, і нехай навернеться до Господа, і він помилує його, і до Бога нашого, бо він много милостивий в мої думки, не ваші думки, а ваші путі, не мої путі, говорить Господь. Але як небо вище землі, так путі мої вище за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Як дощ і сніг падають з неба, і назад не повертаються, але напоїть землю, що вона родила і вирощувала, та давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його. Отже, не ви йдете веселими і будете проваджені з миром. Гори і пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість терня виросте кипаріс, замість кропиви виросте мир, і це буде на славу Господню, на знамення вічне, яке ніколи не буде знищене. Премудріс. Пророцтво Ісаї, читання. Будемо уважні. Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння. І в той день промовите, прославляйте Господа і закликайте ім'я Його. Звіщайте між народами діла Його. Нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господові, бо Він сотворив велике. Звіщайте про це по всій землі. Веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів. Премудрість. І духові твоєму, прокіме на голос третій, Господь, просвіта моє, спаситель мій, кого боюся, Господь, захисник життя мого, кого страшуся, Господь, просвіта моє, і спаситель мій, кого боюся, кого боюся. Премудрість. До Коринфян перше послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, не хочу, щоб ви не знали, що ці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного ряду, що каменя, а він же був Христос. І духові твоєму, алелуя, алелуя, алелуя. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великим. Алілуя, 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 алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо, де дає Евангелія. Мир усі і духові твоєму. Марка святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. Коли виходив з води, зараз же побачив я небеса, що розкривалися, і дух, який мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес.
Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Слава тобі, Господи, слава тобі. Господу, помолимо. Господи, помилуй. Господу, помолимо. Господи, помилуй. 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 Все життя наше Христу Богові віддамо. Господи, належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки. Тройця предвічна і найдобріша, пребожественна, всесильна, повсюдна, невидима, невідома, що створила духовний істот і істот, що має дар слова, благодать надприродна, світ і недоступний, що освічує кожну людину, яка приходить на світ. Засвіти мені недостойному рабові Твоєму, просвітити мені духовні очі, щоб я відважився оспіти безмірне Твоє добродійство та силу. Нехай буде приємне моє моління за присутніх людей. Нехай мої прогріхи не перешкодять прийти сюди Святому Твоєму Духові. Але дозволь мені неусудно взивати до Тебе і говорити і нині. Все добре, і славимо Тебе, Владико Чоловіколюбче, Вседержителю предвічний Царю, славимо Тебе, Сотворителю і Творця. Всього у попередньому святі ми бачили Тебе дитиною, а в тепершому бачимо Тебе досконалим, досконалих, досконалого Бога нашого явленого, бо сьогодні настав для нас святковий час, і хор сюди збирається. З нами ангели з людьми разом святкують сьогодні, бо благодать Пресвятого Духа у виді голуба на води прийшла сьогодні, засяйло заходиме, сонце і світ осяється світлом Господнім. Сьогодні місяць освічує світ світлим промінням. Сьогодні ясні зорі прикрашають вселенну, світлістю сяйве. Сьогодні хмари пускають з небес дощ, правди для людства. Сьогодні добровільно посвячується несотворний від свого творива. Сьогодні пророк і притеча приступає до владики, але стоїть тремтінням бачити Боже сходження до нас. Сьогодні йорданські води перетворюється на цілющість Господнім пришестям. Сьогодні все створене наповнюється таємними струмками. Сьогодні людські гріхи йорданськими водами омиваються. Сьогодні рай
відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Сьогодні вода, що за Моїсея була людям гіркою, перетворюється на солодку. Господнім пришестям сьогодні ми позбулися давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Сьогодні ми визволися від темряви і світлом доброго розуму освітлюємо. Сьогодні морок світу нищиться явленням Бога нашого. Сьогодні все створено освічується світлом з неба. Сьогодні горішнє святує разом з долішнім, а долішнє розмовляє разом з горішнім. Сьогодні радіє священна і вельми голосна врочистість православна. Сьогодні спокуса руйнується, і владичний прихід утворює нам дорогу спасіння. Сьогодні владика поспішає до хрещення, щоб вивести людство на висоту. Сьогодні непреклонний своєму рабові вклоняється, щоб визволити нас із рабства. Сьогодні ми виковали царство небесне, Господньому царству немає кінця. Сьогодні земля і море радість світу розділили, і світ наповнився радістю. Тебе, Боже, побачили води, тебе води побачили та налякалися. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого, що сходив у виді голуба. І на тебе зітай, Йордан повернувся назад, бачи невидимо, що став видимо, сотворити втілено владику вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, побачивши Бога в тілі, і хмари видали голос, дивуючи світло від світла, Бога істину від Бога істинного, що приходить, бачачи сьогодні владичне свято, що він подобив Йордані саму смерть і жало спокуси, і адів зв'язок, що світові подав спасенне хрещення. Тому я грішний, недостойний раб твій, про велич чудес твої, оповідаючи обнятий, страхом зворушливо взиваю до тебе. Велиєте, Господи, і дивні діла твої, і жодного слова нема, що відповіли чуда твої оспівувати. Великий те Господи, і дивні діла твої, жодного слова нема відповіли, щоб чуда твої оспівувати. Дивний те Господи, і дивні діла твої, і жодного нема відповіду, щоб чуда твої оспівувати. Бо ти твоєю волею з небуття привів усе до буття. Твою владою ти приймаєш творіння, твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти, що древ стихії створив, творіння чотирма порами коло року вінчав. Перед собою тремтять усі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе стать місяць, тебе освячує зорі, тебе слухає світло. Перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела, ти розкинув небо як шатро, ти на водах посадив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяться чи на архангельські, многоокі херувими та шестокрилі серафими навколо тебе, стоячи та літаючи, криваються страхом неприступної слави твоєї. Бо ти Бог неосяжний, беззначайний, несказаний, прийшов на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людини. З милосердя та милості своєї не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас. Повідомо благодать, проповідомо милість, не таємо добродійства, ти зволив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння освіє тебе, бо ти Бог наш, явився на землі і з людьми пожив, ти освятив води йорданські, поставши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїм, що там гніздяться. Тож, чоловіко любче царьо, сам прийди нині, прошей Святого Духа, і освяти воду цього. Тож, чоловіко любче царю, сам прийди й нині, прошей Святого Духа, і освяти воду цього.
сам чоловіколюбче царю. Прийди й нині пришестя того духа і освяти воду цю, і дай їй благодать, визволення, благословення Йорданові, отвори джерлом нетління, даром осіячи відпущення гріхів, сильне недуй та демони усегубною, для супротивне сил неприступною, ангельської сили наповнить, щоб усі, що черви причачайці мали на очищення дуже тіл, на сильне пристрасті, на осіячий домів, на всяку користь вибрану. Бо ти єси Бог наш, що водою і духом оновив застарілу нашу природу. Ти єси Бог наш, що за Ноя водою гріх потопив. Ти єси Бог наш, що морем звільнив був через Мойсея свій рід від рабства фараонова. Бо ти єси Бог наш, що розбив був камні в пустелі, потекли води, потекли, наводнилися спрагли людей своїх, хто напоїв. Ти єси Бог наш, що водою Йоанем через Іллю перемінив був Ізраїля від спокуси Ваалові. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. І дай усім, що доторкається неї і споживається помазці нею, освяченого здоров'я, очищене благословення. Просто, Господи, помилуй всіх тут присутніх і весь український народ на многії благії літо. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Уклоніть перед Господом, Господи, вимогу твоє вислухай, Господи, що в Йордані хреститься зволив, освяти води благослови всі наш, що схиленням голови своєї виявляєм покірність тобі, сподоби нас повнити осіячим твого через споживання водиці, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо ти освячення наше, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Оцінський могло засвідчив про тебе, улюблене тебе Сином іменуючи, і Духу від голубинів сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Оцінський голос засвідчив про тебе, улюблене тебе Сином іменуючи, і Духу виді голубині сповісти слово ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський Боголос засвідчив про тебе, полюблене тебе Сином іменуючи, і Духу виді голубині сповісти слава ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Христос хрещає, вітаю всіх з Йорданом, щоб ви всі були здорові і щасливі. Йорданська вода очистила вас духовно і тілесно. І закликаю на всіх вас Божого благословення. Співайте. Співайте. Позвольте нам розмовляю защедрувати, бо ми прийшли про Ісуса правду сказати. Бо ми прийшли за Ісуса правду сказати. Прийшов Ісус до Йоанна, став говорити,
Охрестим я тіо, а не тагма є бути. Охрестим я тіо, а не тагма є бути. Йоан страхом і трепетом підносить руку смиренності і в покорі хрестить владику. Смиренності і в покорі хрестить владику. Тоді була земна днина, я Христос хрестив, а Дух Святий якого луна. Керовими свят, дай нам, Боже, дочекати веселі. Дай нам, Боже, дочекати.